Доброго вечора, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Сьогодні середа, 25 січня. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. І далі коротко про основне. Про досягнення і недоліки роботи лікарів у 2016 році говорили під час підсумкової колегії. Двоє молодиків відібрали у дідуся 3 тисячі гривень та мобільний. А ще залишили старенького босоніж, що спричинило подібну поведінку у випуску далі. Миколаївський поет Барт В'ячеслав Качурін відзначив 75-річний ювілей. В рамках офіційного візиту до Фінляндії президент України провів зустріч зі спікером парламенту Фінляндії Марією Лохелою. Глава держави подякував парламентарям Фінляндії за тверду позицію на підтримку суверенітету та територіальної цілісності України. Співрозмовники обговорили безпекову ситуацію на Донбасі внаслідок російської агресії. Президент України подякував за послідовну підтримку Едускунту збереження санкційного режиму проти Росії. Я звернувся до пана президента з проханням посилити тиск на російську сторону в питаннях звільнення українських заручників як з окупованої території, так і з російських в'язниць. Дуже важлива наша співпраця в енергетичній сфері і підписаний сьогодні міжурядовий меморандум є яскравим тому підтвердженням ефективності співпраці України в галузі енергозбереження і підвищення енергоефективності. Глава держави привернув увагу пані Лохелі до брутального порушення прав людини на тимчасово непідконтрольних Україні територіях, а також закликав сприяти зусиллям України у звільненні українців із російських в'язниць та полону на Донбасі. Президент Петро Порошенко вшанував пам'ять загиблих фінів, які боролися за незалежність Фінляндії, та поклав вінки до Хреста Героїв і могили маршала Карла Густава Меннергейма на цвинтарі Хієтаніемі. Президент України Петро Порошенко також зустрівся із прем'єр-міністром Фінляндії Юхою Сіпіле під час офіційного візиту до Фінляндської республіки. Співрозмовники обговорили перспективи подальшої діяльності міжурядової Україно-Фінляндської комісії з питань торгівлі та економічного співробітництва. Президент також подякував прем'єр-міністру за вагомий внесок Фінляндії в прогрес українських реформ. Глава держави запросив фінляндські компанії взяти участь у приватизації в Україні. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході країни. За минулу добу російсько-окупаційні війська 55 разів обстрілювали позиції українських військовослужбовців. Внаслідок бойових дій один військовий поранений. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Маріупольському напрямку з гранатометів та стрілецької зброї російсько-окупаційні війська обстрілювали Талаківку, Водяне, Широкине, Лебединське, Новотроїцьке, Гнутове, Красногорівку, Новогригорівку, Павлопіль. По Широкиному, Гнутовому та Лебединському вогонь неодноразово вели снайпери. На Луганському напрямку зі 122-мм артилерії та 120-мм мінометів бойовики обстріляли Новозванівку та Троїцьке з 82-мм мінометів Богославське. По Троїцькому також вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. На Донецькому напрямку зі 120-мм мінометів обстріляли Невельське з 82-мм мінометів Авдіївка, а з гранатометів та стрілецької зброї обстріляли Луганське, Зайцеве, Кам'янку та Авдіївку. Військові медики армії Сполучених Штатів Америки ознайомились зі структурою, завданнями та можливостями військово-медичного клінічного центру Західного регіону. Про що говорили і які плани обговорювали надалі, знають наші колеги з військового телебачення. Заступник начальника медичної служби командування Збройних сил США в Європі полковник Анна Наклеріо та командир об'єднаної багатонаціональної групи з підготовки Україна GMTGU полковник Девід Джордан відвідали військовий медичний клінічний центр Західного регіону. В міжнародному центрі миротворчості та безпеки працює чимало американських військовослужбовців, які беруть участь у підготовці українських бійців. Тому здоров'я наших воїнів також залежить від цього медичного центру. Минулого року, на жаль, ми мали і хворих, і травмованих американських військовослужбовців. Але якість медичної допомоги, яку надав госпіталь, була дуже високою, і ми вдячні за це. Військові медики армії США ознайомились зі структурою, завданнями і можливостями військово-медичного клінічного центру Західного регіону. У планах вивести співпрацю колег з двох країн на вищий рівень.
Я надеюсь, что все-таки наша співпраця, вона перейде від слів до справ, справжніх таких справ. Справа – це обмін спеціалістами, це робота їхніх спеціалістів в наших лікувальних установах і наших спеціалістів в їхніх лікувальних установах. Якщо буде на те воля двохстороння стосовно допомоги нам матеріально, технічно, то ми будемо тільки за це вдячні. Я надіюсь, власне, на таку співпрацю. Владислав Назаркевич, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення. Миколаївські лікарі підбили підсумки діяльності медичних закладів за 2016 рік. На підсумковій колегії проаналізували ефективність нововведень, обговорили проблемні питання і визначились із завданнями на поточний рік. Одним з найважливіших показників, яким можна охарактеризувати роботу медичної галузі, є демографічні дані. Звісно, якість надання медичних послуг – це далеко не єдиний фактор, який впливає на співвідношення народжуваності та смертності. Їх багато – неякісна екологія, що додає лікарям роботи, також це може бути просто складний рівень життя. Втім… Демографічна ситуація, яка в останні роки залишається досить складною. І як негатив, хочу сказати, що зниження йде народженості, ми бачимо, да? І як позитив – зниження показника смертності, на який, скажімо, на перше, як зниження народженості, ми з вами мало як впливаємо, але своєю роботою медичних працівників на показник зниження показника смертності ми впливаємо особисто. В той же час, в 2016 році знизились випадки інсультів, інфарктів, новоутворення злоякісних пухлин, але зросла кількість серцево-судинних захворювань, туберкульозу та різних інфекційних захворювань. Також в минулому році з ініціативи Миколаївського міського голови Олександра Сінкевича лікарні перестали співпрацювати з благодійними фондами. Це була допомога, ну скажімо так, позабюджетна допомога від людей, які іноді самостійно, іноді не самостійно, але робили внески. Але це і наша найбільша, скажімо так, найбільший ризик. Бо насправді, що люди завжди згадували, це побори нас. Цього року як лікарі, так і міська влада вирішили акцентувати увагу на комп'ютеризації медичних закладів та будівництві сімейних амбулаторій. Звісно, в планах і закупівля необхідного обладнання та устаткування, покращення побутових умов в лікарнях тощо. Але, як вважають самі лікарі, створення єдиного електронного реєстру пацієнтів може суттєво вплинути на покращення надання послуг хворим. Ми повинні мати можливість знайти в системі, подивитися, які в неї є проблеми, як, де її картка знаходиться, де вона лікується. Можливо, навіть знайти можливість зателефонувати лікарю, який веде цю людину, щоб дізнатися, як там, що їй там потрібно. Також цьогоріч заплановано розпочати будівництво одразу двох сімейних амбулаторій. Одну розташують в Широкій Бальці, а іншу – в Ракетному урочищі. Залишається сподіватися, що нові лікарняні заклади з'являться раніше, ніж закінчаться гроші на їх будівництво. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Фонд розвитку Миколаєва на базі кризового медіа-центру організував круглий стіл із представниками громадських об'єднань регіону. Обговорювали моніторингові звіти та можливість місцевих громад контролювати місцеві бюджетні кошти. Зустріч відбулася в рамках проекту «Ефективність і прозорість місцевих бюджетів під контроль громад». Реалізується за підтримки Вашингтонського національного фонду підтримки демократії. В медіа-центрі вже була подобна прес-конференція спортсменов и это город Николаев и по мониторингу земельных вопросов, да, было подробно освещено. Учасники з Миколаєва, Вознесенська, Первомайська, сіл Добре-Баштанського та Покровка Очаківського районів давали відповіді на основі власних проєктів з моніторингу ефективного та прозорого використання бюджетних коштів. Якщо говорити о городі Первомайське, то здесь присутствует Татьяна Наталья Саблина, депутат Горсовета, благодійний фонд «Сорока», моніторили бюджетний процес на примірі освіти. Одна з організацій учасників – Кінбурська громада – вже через суд намагається довести своє право на отримання публічної інформації від Покровської сільради. Останні правдами і неправдами відмовляються надавати відомості у вигляді документів. Якщо говорити о спортсменах, ну так можу сказати, то жесткий мониторинг выявил следующее, что главные спортсмены у нас, это оказывается, бухгалтер и директор предприятий.
Очень много, скажем так, было непонятных ситуаций с финансированием оборудования спортивного, когда родители платили, то есть дважды платили. Серед питань директор фонду розвитку та координатор партнерства за прозорі місцеві бюджети представив результати двох щорічних моніторингів – індекс прозорості місцевого бюджету та участь самих громадян в бюджетному процесі. В програмі брала участь 31 громада з 16 регіонів України. По даним моніторингу всеукраїнського, Вознесенська являється лідером по відкритості і прозорості. За діями цієї міської влади веде громадський контроль Вознесенська асоціація розвитку місцевої демократії. Перший проєкт, який зробила наша громадська організація, це був проєкт по моніторингу використання коштів міської ради. Друге питання, яке було під нашим моніторингом, це сплата, подвійна оплата державної установи, фінансування з двох бюджетів. Як зрозуміти, що твої гроші йдуть на користь іншим, Тетяна Зелінська розповіла на прикладі роботи місцевого комунального підприємства. Є комунальні підприємства, працюють цілий рік, заробляють, надають послуги, заробляють якусь собі прибуток, а в кінці року чи всередині виявляється, що вони, керівник отримує премію до 50%, а потім в кінці року виясняється, що вони зробили з боргами. Борг в 1 300 000 гривень міський голова Вознесенська прийняв рішення сплатити за рахунок місцевого бюджету. А як казала Маргарет Тетчер, що в жодному місцевому бюджеті немає коштів місцевого бюджету, є кошти платників податків, тобто наші з вами кошти. Актуальну інформацію та поради громадянам, аби бути гарними господарями у своєму місті, можна дізнатися з інтернет-ресурсу громадського партнерства «За прозорі місцеві бюджети». Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Оперуповноважені Заводського відділу поліції затримали зловмисників, які вчинили розбійний напад на пенсіонера. Одному з нападників вже оголошено про підозру та обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Двоє чоловіків, знаходячись в стані алкогольного сп'яніння посеред вулиці, напали на дідуся. Проведеними слідчо-розшуковими заходами правоохоронці встановили та затримали одного зі зловмисників. Ним виявився 34-річний миколаївець, який вже мав проблеми із законом. Пізніше було встановлено і місце знаходження його спільника, також раніше судимого за вчинення майнових злочинів. 31 числа, це часов 6, ми вийшли з дому, були п'яні. Збили чоловіка, забрали на 3000 гривень телефон. 34-річному затриманому вже оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення та обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Нині вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу відносно його спільника. Сказати, що деякі миколаївські водії порушують правила дорожнього руху – це не сказати нічого. Сьогодні зранку нетерплячі автовласники вирішили об'їхати затор на дорозі навпростець – пішохідним тротуаром. Вранці на проспекті Центральному між вулицями 3 Слобідська та Садова. В результаті дорожньо-транспортної пригоди утворився затор. В цей час, не бажаючи бути як всі та чекати, декілька водіїв грубо порушили правила дорожнього руху та об'їхали тягнучку пішохідною зоною. При цьому нахабних водіїв не зупинило те, що тротуаром йшли люди. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці розповів очевидець Андрій Фалеєв. Миколаївець також розповів, що автомобілісти ще й сигналили пішоходам, щоб ті пропустили транспортні засоби. Річка Інгул – прекрасне місце для відпочинку у будь-яку пору року. Проте взимку ще й надзвичайно небезпечне. Які ознаки свідчать про ненадійність льодового покриття та чи можна виходити на річку під час перепаду температури, рятувальники розповіли рибалкам та відпочивальникам на міському пляжі «Стрілка». Для проведення заходу співробітники служби порятунку задіяли катер на повітряній подушці та провели показовий елемент порятунку людей на водному об'єкті взимку. Фахівці ДСНС акцентували увагу на алгоритмі дій, якщо людина опинилась під льодом, і як надати допомогу потопаючому в крижаній водоймі, не завдавши шкоди собі. Під час проведення рейду з рибалками було проведено роз'яснювальну роботу з правил поведінки на льоду та правил у випадку, коли людина провалилася під кригу. Саме подібна необережність сьогодні призвела до того, що в Києві на річці Дніпро співробітники ДСНС проводили операцію з порятунку 22 рибалок, які опинились на кризі, що відкололась. Служба порятунку закликає бути особливо обережними під час відпочинку на водоймах в зимову пору. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні свій ювілейний день народження відзначає житель села Галіцинове Вітовського району Микола Іліч Сюрченко. З 90-річчям чоловіка урочисто привітали рідні, близькі, друзі та керівництво районної ради і територіальної об'єднаної громади. Микола Іліч народився 25 січня 1925 року в селі Старий Хутір на Полтавщині. Шестирічним хлопцем його віддали до дитячого будинку при колгоспі. У 15 під час Другої світової війни хлопця разом з іншими дітьми-односельцями вивезли на примусові роботи до Німеччини. В Берліні він був остарбайтером довгі 2 роки, а потім вдалося втекти. Юнака прийняли до лав 150-ї стрілкової дивізії. Микола був учасником форсування Шпреї, а у травні 1945 ішов переможним парадом вулицями Берліну. Лише 1949-го чоловік повернувся на батьківщину в Старий Хутір і одружився з Марією Єгорівною. Разом подружжя вже 68 років. Прожили всякі труднощі, і голодовку, і війни, і що ми тільки не пережили. Ну і слава Богу, до цього врем'я живі. Вже багато нам років, відноситься до мене нормально. Я так до я його можу підсказати, що ми підказую, що ми живемо вдвох, от місці з одного села, з одного району Полтавської області. Приїхали в місті, в школу ходили. Ну, у шкіли, як у школі, а вже поженилися ми, до сих пор живемо. У 1956-му за розподілом молоде подружжя переїхало до Миколаївської області. З того часу Микола Іліч та Марія Єгорівна живуть в селі Галицинове. Вони виховали 3 синів, мають 4 онуків та 6 правнуків. Микола Іліч, дозвольте мені від цілої нашої вже об'єднаної громади привітати вас сьогоднішнім 90-річчям, з днем народження, побажати вам ще багато-багато здоров'я на користь нашої громади. Ми вас знаємо, ми вас любимо, ми вас поважаємо. І ми завжди в вас вірили, ми вас завжди слухали, ми завжди вас вчилися тому, що ви нас розповідали. Ювіляра вітали не лише представники місцевої та районної влади. З подарунками на день народження завітали із ветеранської організації, членом якої Микола Іліч є вже багато років. Не обійшли увагою чоловіка і депутати обласної ради. Хочемо побажати всіляких гараздів. Пафосно не буду казати до 100, але сподіваюся на те, що через рік і ще через рік ми зберемося, бо після 90 кожен рік це ювілей, що ми будемо збиратись кожного року і вітати його з його наступними днями народження. На сьогодні у Вітовському районі проживає 17 учасників Другої світової війни. І Микола Іліч з них наймолодший. І єдиний, хто став безпосереднім свідком і учасником підняття прапору радянських військ над куполом Рейхстагу. Наталія Якобсон, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Вернісаж поетичного настрою з назвою «Капітан своєї долі» відбувся в Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва. Захід присвятили 75-річчю поета-барда В'ячеслава Качуріна. Хто був присутній та про що розповідав митець – дивіться далі у сюжеті. В рамках літературного циклу «Краяни-ювіляри» бібліотеці для юнацтва студентів будівельного коледжу Київського національного університету будівництва і архітектури запросили на літературну зустріч з поетом В'ячеславом Качуріним. Зустріча з В'ячеславом Качуріним – це завжди дуже цікаво. Це ті мероприятия, которые фонтанируют поэзией, юмором. И, в общем-то, он настолько умеет общаться с молодежной аудиторией, что, естественно... Мне приятно будет встретиться с молодыми людьми, которые интересуются поэзией, и приятно будет их познакомить со своим творчеством. На зустріч прийшли друзі і колеги поета, які доповнювали його історії та розповідали молоді про веселі цікавинки із життя В'ячеслава Тимофійовича. Деякі студенти вже знайомі з його творчістю, для інших – це нове відкриття у літературному світі. Це один з провідних наших письменників, один з провідних наших поетів. «Закон бытия». Пожалуй, мені кажется, це стихотворення зараз очень близко вообще к ситуации в Украине, потому что со всем этим АТО, с этой
возможно, войной, возможно, не войной. То есть это стихотворение, мне кажется, сейчас играет большую роль в жизни каждого украинца. На зустрічі поет Барт розповідав студентам про життя, овіяне легендами морів та океанів. Читав вірші, виконував власні пісні, акомпонуючи собі на гітарі. Мені цікаво послухати о житті цього чоловіка, о тому, що він прожив, де був. Достатньо цікаво. Мені подобається, він з юмором, такий розумієвший. Такой же, как и мы. Шершаля фар, щебечут ласточки ветра, и сердце бьется по утрам. Сердце-то бьется. Шершаля фар. В'ячеслав Тимофійович – автор 20 поетичних збірок. Написав понад 100 пісень. А доповненням заходу стала книжкова виставка «Головний причал В'ячеслава Качуріна». Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Грузія – країна, де нам завжди раді. Під такою назвою в обласній бібліотеці для дітей усіх охочих знайомили з історією та красою Кавказу. Окрім розповідей та відеороликів, на зустрічі були справжні грузинські танці. 9-річний Саба Купрадзе – справжній маленький грузин. На зустріч він одягнув національне вбрання та підготував кавказький танець. Батьки хлопчика переїхали до Миколаєва понад 5 років тому. Втім, не забувають свої коріння. Мене звати Саба. Я народився в Грузії. Мама з папою теж народилися в Грузії. Я люблю Грузію, тому що вона красива і там завжди раді зустрічати іноземців. Яскравий та пізнавальний захід влаштували у театралізованій формі. Головні персонажі – цариця Тамара та дівчинка, яка не бажала вчитися. Протягом подорожі гірською країною Грузією маленька героїня перевиховалася та переглянула своє ставлення до навчання. Змінилася на краще і знайшла багато добрих та щирих друзів. Я дуже благодарен, що іменно дитяча бібліотека організовувала. І от у дітей буде ще одне знання – о нашей культуре, о Грузии. Ну, исторически так складывалось, что вот Грузия и Украина – это самые близкие народы. И я всегда повторяю, что если спросить любого грузина, самая дружественная страна, какая она вообще есть, то однозначно все грузины ответят, что это Украина. Бібліотекарі підготували виставку-експедицію «Всі барви Грузії». Тут, окрім інформаційної складової, можна побачити колоритні елементи побуту та культури грузинського народу. Для того, щоб трошечки розкрити їм культуру різних народів, познайомити з представниками етнічних громад, щоб вони послухали пісні, побачили танці, просто поспілкувалися. І ось сьогодні це буде презентація, представлення якраз грузинської культури. У залі бібліотеки панувала дружня кавказька атмосфера, адже свято дружби відбулося під девізом «У єдності наша сила». Наталя Приходько, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. З нагоди 200-річчя від дня народження Івана Айвазовського в Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відбудеться цикл лекцій «Айвазовський в Миколаєві». За бажанням встигнути відвідати музей зможуть всі поціновувачі мистецтва, адже цілий рік буде присвячений видатному художнику. Мета подібних заходів – познайомити миколаївців з творчим спадком Івана Айвазовського. До циклу увійдуть 9 лекцій про роботи видатного майстра, що зберігаються в скарбниці музейної колекції. Одна з них – широковідома картина «Пушкін на березі моря». Взагалі у нас плани великі. Є в планах і видавнича діяльність, і виставочна діяльність. Хочемо, щоб ім'я це ще раз прозвучало, як воно того достойно. Айвазовського багато що об'єднує з Миколаєвом. Не один раз він був у нашому місті. Митець навіть створив 3 роботи в місті Корабелів. Їм буде присвячений окремий буклет. Сама ж виставка триватиме протягом року. Всі бажаючі матимуть змогу дізнатися про талановитого художника і на власні очі побачити його шедеври на морську тематику. Галина Нудищук, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Ніщо не стане на заваді справжній дружбі. Ні надзвичайна ситуація, ні навіть якщо це дружба двох собак. Як героїчний пес врятував свою подружку – дивіться далі.
В аргентинській провінції Кордова чоловік прогулювався зі своїми двома цуценями-лабрадорами. Аж раптом під час купання одну з собак понесло течією, але другий пес не розгубився і врятував даму серця, витягши її з річки за палицю, яку та тримала в щелепі. Якби не цей вчинок, собака, яку відносило течією, могла б сильно покалічитись або взагалі загинути. Наразі це всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в країні та місті. А я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв». Бережіть себе та своїх близьких. До побачення!